Хай краще інколи підтопить, ніж ми попроріємо траншеї для горизонтального дренажа. І тому, з його слів, я так розумів, він ніякої активності не приймав. Друзі, оце що кажуть, це треба питання вивчати правильно. Сєвєро-Кримський канал. Раніше він подавав транзитом воду на Крим. Вона шарувала туди і був певний рівень. Зараз він працює, по суті, в аварійному режимі, тому що він піддавлює воду туди для рисоводів на кордоні з Кримом. І я переконаний, що тут проблема не тільки в водах, тут рівнівий. Вона ще в тому, що Північно-Кримський канал працює абсолютно зараз в другому режимі. І я казав агентству водного господарства, що у тебе воровство на каналі.